Уже пройшло 350 днів від моменту створення величезного тераріуму в моїй кімнаті. Прийшов час додати різноманіття цьому чудовому світу і заселити в цей тераріум мого хом'ячка. Як він буде виживати з іншими мешканцями цього світу, будувати свої гнізда і шукати їжу для подальшого існування. Чи не з'їдять декілька тисяч мурах, які живуть в цьому тераріумі мого хом'яка? І яка буде його реакція, коли він побачить ядовитого паучка, домашніх жаб та саламандр? Але пізніше ми побачимо ситуацію, яку ще ніхто не очікував. Експеримент пішов не по плану. Поки життя в тераріумі стабільно процвітало, цей неймовірний світ вирішив завітати мій хом'як і подивитися, що тут відбувається. Так як він прожив все своє життя у закритому просторі, він був неймовірно радий попасти в цю локацію та одразу почати вивчати нові та безмежні для нього території. Равлик, побачивши, що на їхній території знаходиться нова істота, вирішив скоро доїсти яблуко, щоб нікому не дісталося. Але звідки хом'як буде брати їжу, щоб виживати на цій локації? Тут знаходиться величезна багнюка, якій є тисячі жуків та личинок, які перероблюють гнилі продукти. Тут весь час появляється нова їжа, то екологічно переробляється іншими жителями. Але поки я відволікся на мурах, хом'як уже почав жирати всі личинки, які знаходяться в нього під ногами, не залишивши ні жодної личинки мурахам. Тому мурахи Тетраморіум бікарінатум вирішили доїсти все, що в них є, та заховати свої яйця куди подальше. Він почав вилазити на великі каміння та вивчати нові території. Цікаво, яка буде його реакція, коли він зустріне величезного мадагаскарського таракана? Шрек уже був здивований, коли побачив свій сніданок, який бігає в мене в тераріумі. Наближався вечір. В цей момент хом'яка я вже не бачив. Скоріш за все, він вибрав якесь надійне місце між каміннями, щоб захиститись та переночувати в цьому місці. Зранку хом'як появився живий та здоровий. Вирішив дати йому невеликий кусок гарбуза і слідкувати за його поведінкою. Дінкою далі. Але я не очікував побачити на цій території невеликого новонародженого. Друзі, не забувайте, що найкраща подяка за контент автору – це ваш неймовірний лайк та підписка на канал. Зранку в тераріумі у невеликому тумані я побачив невеликого новонародженого хом'ячка. Я був дуже шокований, так як мій хом'як являється чоловіком, і він не міг народити нового хом'ячка. Він не очікував таки побачити, і я в тому числі. Скоріш за все, це новонароджений хом'як лишила моя змія, яка просто його не доїла. А мурахи скористались цим добром і вирішили доїсти цей протеїновий коктейль. Побачивши величезного хом'ячка в тераріумі, таракан вирішив з усіх сил втікати на літаючі мурашники, щоб не попасти у гострі зуби цього кровожерливого пухнастика, який з'їв половину істот, які жили в цьому тераріумі. Скоріш за все, вночі хом'як напав на богомола, так як зранку його вже не було. А також я знайшов нещасні кусочки фріна, який, скоріш за все, уже мертвий. Пухнасте створіння почало вбивати всіх підряд.